Важкий нокдаун українця Шербатюка і його дивовижна реінкарнація. Таке болівальникам запам'ятається надовго. На вечорі кікбоксу, що пройшов в столичному комплексі «Меридіан», було багато яскравих моментів. За правилами найбільш жорсткої версії К1 билися збірні України і Казахстану. Вадим Шевякін був дуже близько до рингу і далі розповість подробиці. Київ та околиця буквально накрило єдиноборствами. У четвер був вечір боїв ММА. У суботу титульна перемога Дениса Берінчика на вечорі боксу в Броварах. І нарешті у неділю вечір кікбоксингу Wizard Open, головною стравою якого є матчева зустріч України та Казахстану. Останній з трьох матчевих поєдинків. Рахунок 1-1. Черкащанин Роман Щербатюк впевнено виграє другий раунд. Здається, перемога у кишені. Я відбиваю ногу лоу-кіками, я декілька разів зустрічав я з правої руки, але не міг вкластися в цей удар, тому що права рука в мене була травмована. Аж тут серія ударів від Аската Жартунсінова. Усе прилітає в голову Роман. На канвасі очі дивляться в різні боки. Тепер вже, здається, усе закінчено. Щербатюк важко здіймається на ноги і, диво, витримує подальші удари Аската, а потім і сам відповідає. Раунд закінчується шаленою перестрілкою. Судді віддають бій нашому бійцю. У мене були гарні спаринг-партнери, які били і сильніше, ніж Аскат Жантурсинов. Тому я був готовий до цього, я знав, що він б'є справа, просто витримав цей удар. Очко для Казахстану зробив Жандос Назарбеков. Хоча Владислав Гіда із Курахового тримався на рівних із чемпіоном світу і лишився дуже невдоволеним рішенням суддів. Інша справа – чемпіон всесвітніх ігор, херсонець Віталій Дубина. Його бій проти Беріка Калікова – єдиний, що не викликав питань до арбітрів. Усі удари летіли в одне тіло і в одне обличчя, на якому читались безпорадність та зніяковіння. Дубина, не дочекавшись завершення останнього третього раунду, переможно підняв руки і був правий. Я попав коленом і в печень, і в голову. Тобто, мабуть, було помітно, що його, скажімо так, пошатнуло. Ну, надіюсь, мої всі удари були чтимими. Тож 2-1. Важка і, на думку казахстанців, не надто справедлива перемога України. Ну, поляки на минулому тижні приїжджали до України. Ми їздили до них, вони до нас приїжджали з відповіддю. Тобто це вже не так тяжко. Тепер, за словами організаторів, подібні змагання можуть прийняти Львів, Харків чи Одеса.